Чи то від морозу, що проймав того дня наскрізь і треба було погрітися, чи тому, що у нові українці є що стерегти, тутешні собаки по будах не сиділи, виконували свій обов'язок ретельно. Байдуже їм, що наша творча група тут у справах. А цікавили нас найперше не вони, а місцеві люди. Як виявилося, такі різні, щирі, привітні і відкриті. І попри холод, не по-зимовому усміхнені. Батько шістох дітей, що я? Чого йому сумувати, пан Петро – батько шести чарівних діток, яких у морозну пору мама на прогулянку не випускає. От і виглядають через віконце, з ким там тату спілкується. Безробітний, малоземельний, але дає собі раду, орендує паї, технікою весь двір заставлений. У хліві від худоби аж парує, на що нарікати. Хата тепла, гарна, його рук справа. Земельки б хорошої, і жити можна. І земля, і городи, і все на кучу. Корова є, теличка є, поросят парує. Те, що вирощуєте, йде через худобу чи десь і продаєте? Через худобу, чуть буває, продаю. Ну а що, як наче жити? Земля людська, а так одробляю за їх. Людські паї подавали десь 5 до 6 гектарів. О, то я вам чи над чим попрацювати. Але людське свого нема, свого ось 50 сот. Не в проті таке, щоб доброї землі дали, звісно, не піску. Кожен у новій українці сам господарює. І з орендарем не склалося. Від колишнього господарства майже нічого не лишилося. До 60 одиниць було тракторів, машин було 50 одиниць різної хмарок. Худоба була, молодь була зайнята. А що скажу зараз? Знаєте ви, що зараз сільське господарство, як я можу сказати, воно і не в моді зараз, це сільське господарство. Паї наші, землі наші пустують в основному. Ніхто їх не обробляє, хоча і договори тут позаключали, частково отримують орендну плату, але землі наші в основному вони пустують. У них все необхідне є – корівка, свинки та ще чимало живності. Господарюють, як всі. Городи снігом замело, сподівається жінка на добрий урожай. Бо сімейство теж немале, треба думати про день прийдешній завчасу. Немає родина техніки, то й не забирали паї з колгоспу. От сільський голова – справжній господар. Передбачив, що земля таки знову стане годувальницею селянина в прямому сенсі. Населення росте, зайнятість є, є чи на чим прибувати. Хто хоче, працює в сільському господарстві. Важкувато, воно не сьогодні. Я сам займаюся сільським господарством. За мною вийшло чоловік 100, які індивідуально займаються сільським господарством. У нас все механізовано. Обробіток практично в цьому році косіння такої косої не було. Все є для того, щоб займатися тільки. В цьому краще році була навіть дотація для підтримки тваринництва. Побільше б таких стимулів для селян, то й житимуть багатше, і державу якісними продуктами нагодують. Утім, сільське господарство потроху перестає бути найпершим заняттям у селі, тим паче для населення нової українки, яка від обласного центру рукою подати. Землі тут різні, всім добрих наділів не вистачить. Тому хтось у місті працює, а тут проживає, хтось шукає нові види діяльності. Валентина Ільчук не тутешня. 20 років тому з родиною вирішила тут звити гніздечко. Нині їх подвір'я геть незвичне для традиційного села. Взяли план на будинок і хотілося посадити якийсь незвичний сад. І це були спочатку рідкісні рослини. От гумі сахалінські, актінідії, тоді лімонник, ну на той час те, що було мало поширене, кизил. А потім уже з часом почали діти підростати. Хотілося і для дітей, хоча вони вже й вузи покінчали, але з роботою вже було тяжко. А так як саджанці це була сезонна робота, то хотілося разом з тим, щоб всю сім'ю залучити до цього. От. І тоді вже ми почали більше додавати до того асортименту квіти і для душі, і робота вже так би основна. Потроху такі тенденції розповсюджуються і на сусідні садиби. Це в основному люди вже так якби мої от діти такого покоління молодшого от побрали вже нові так якби забудови.
і хочуть сучасний дизайн, тому що старше покоління, вони більше на сад і традиційне. Європа для нас, я не вважаю, що це тільки ландшафтне озеленення. Найскоріше хочеться, щоб це була культура, щоб люди цінили те, що садиться не тільки в дворі, а те, що садиться і поза межами, поза заборами, щоб вони його любили, оберігали, не знищували. Як виглядатиме українське село через десятиліття, залежить від молодих. А найбільше молоді у новій українці – от у цьому багатоповерховому будинку. Уже те, що в селі доведеться знайомитися з родиною, що проживає на третьому поверсі, здивувало. Сірою стіною підкрадається до вікон квартири примаків Дід Мороз. Утім, він чомусь не в курсі, що й добрий настрій і веселощі у них – постійні гості. Адже мешкають тут галасливі брати та сестрички віком від 3 і до 21 року. Сьогодні у Ганнусі день народження. Святкують всі. Ганна, Шанечка. Ганна, вітаю тебе з день народження. Щоб ти гарна була з мамою, татою і собачки. Вдвому було стягні, і щоб ти була гарно втілась. Дякую. Ти Стас найстарший, той липнуть до нього з усіх боків. Миколка, приміром, теж дуже любить музику, але він ще маленький. А от Степанко не пасує, бере до рук інструмент, не дарма ж навчається. Вертаюсь додому, і мене зустрічають дітки, вони всі кричать: «Стасик, ми всі раді тебе бачити». Це дуже позитивні емоції, і мені цього, коли я там від'їжджаю десь час від часу, мені цього не вистачає. Це дуже класно, це дуже весело завжди, це ніколи не буває сумно. І я звик до такого гамору, звик до такого шаленого темпу життя, звик до таких веселих емоцій кожного дня і до пригод кожного дня. Коли багато дітей, то без пригод просто не обходиться. Так, і я хочу мати багатодітну сім'ю. Мама Орися не заперечує, Станіслав серйозний, справиться, бо це так нелегко виявити у дитині той глибоко захований талант, затоптаний нелегкою долею та сиротинцями. Дейвід знайшло подружжя, більшість діток, троє рідні. Решта теж стали рідними. Одного разу ми зустріли хлопчика, який жив на вулиці, в підвалі. Ми привели цю дитину до себе додому, і коли він нас переночував, побув і сказав: «Не ведіть мене більше в притулок, я хочу бути вдома». І з цього Сашка все почалося. Наскільки правильно організуєш, настільки будеш добиватися успіху і настільки будеш мати результативність своєї праці. Ми спілкуємося кожен вечір, ми спілкуємося кожен ранок, ми з 5-ї години ми всі вдома. Ми разом вчимо уроки, ми читаємо книжки, ми переглядаємо фільми, ми ходимо разом до церкви. І стараюсь по можливості вислухати кожну дитину, стараюсь дослухатися до її проблем, до її успіхів. Діти хочуть проявити себе. Вони якось, знаєте, їх навіть не треба підштовхувати. Вони всі малюють. Вони ліплять, вони плетуть бісером, вони вишивають. І я весь час так хочу якось їх підштовхувати і знаходити здібності кожної дитини. Як я знаходила? Четверо дітей записала в музичну школу. Лишився один. Все, троє не пішло. Віронікіні малюнки тут, я вас проведу по всій хаті, я вам покажу справжні. Ну, я так думаю, шедеври 15-літньої дитини. Школяркою так і залишилась у душі Марія Волянська. Лице вкрили зморшки, виросли діти і онуки, десь вередують правнучата, а вона декламує написане 17-річним серцем, що пережило немало. Чи так має бути? Чи так заслужили? Що нам в житті дане, мусимо приймати, і на свою долю не треба нарікати. Щасливою Марічка була там, у горах, де виросла і звідки була примусово виселена. Стоїть гора висока, попід горою.
все родить. Но гречки ніхто не тіяв. Жито пшениця, все жали. Ціпами молотили, на жорнах крутили, у печих пекли хліб. І так і жили, але землі купить невозможно було, бо землі в нас мало, гориста, гори, гори, а долинів то є мало. Між полями джерело б'є, камушки аж крутяться, джерела б'ють. Наше село не оціняне, воно ціни не має. Після дитинства 70-літ пролетіли, мов один день, вистражданий і непростий. Німецьке гетто, повоєнні роки і сучасність, яка усе те забуває. Німець не мучив людей і не карав, а пукнув і на носилки, і там, де зараз яма є, там корови ходять, і там вони похоронені, і там маса народу, там багато народу. Це село молодше за неї, тому вона вже й не знає, яким воно буде. Може, як її родина, де найстарший їй, Марії Юліанівні, за 90, а найменшому – 3 рочки. Дві річки, що несуть минуле і майбутнє, мусять злитися в одне русло і текти далі. А де ж цьому статися, як не у таких молодих селах, як нова українка?